Друзі, як вам така красавиця маленька? От горшка, два вершка, а цвіте красиво. Висота цієї трояндочки буквально десь сантиметрів 15-20. Ну, красавиця. Ця трояндочка вийшла з зими, пропала. Ми її корінь викопали. Ну, видно, кусочок остався. Осталось, що вона виросла і зацвіла. Красиво. Ідемо далі. Може, ще щось знайдемо красиво. А як вам така троянда? Ідемо далі. А як вам така трояндочка? Красиво, да? Отакі трояндочки. Запах дуже-дуже-дуже приємний, дорогі друзі. Стоїш і відчуваєш запах. Дуже-дуже приємний. Трояндочка. Ідемо далі. Може, ще щось знайдемо цікавого та красивого. А як вам така трояндочка? Лілії прекрасні. Дивіться. Красиві, так? А в нас грім гримить, дощик маленький моросить. Ну, а лілії прекрасні. Ідемо далі. Нравиться? А такі лілії розові. Лілії красиві. Ух ти! А тут трояндочка маленька. Цяцяна. Запах дуже-дуже приємний. А тут така лілія. Під цвіт парного молока. А троянда. Ух ти. Цяцяна, да? Ідемо далі. А як вам такі ярко-ярко жовті лілії? Ярко-ярко жовті лілії. Красиві. Ой, красиві. Ярко-ярко жовті лілії. Ідемо далі.